Житомир знову у жалобі. Сьогодні попрощалися із захисником України Олександром Коржовським. Герою було 42 роки. Він був надзвичайно чуйною і доброю людиною. І як тільки почалася війна, він вирішив іти добровільно воювати і захищати нас усіх. Дуже шкода, що саме такі гарні люди йдуть найпершими. Олександр народився і все життя прожив у Житомирі. Він закінчив 17-ту школу та один з технічних вишів нашого міста. Життя своє пов'язав з цивільними професіями, але 24 лютого 22-го року все змінило. Він з першого дня став до лав Збройних сил України і став захищати нашу з вами рідну країну. Захисник воював на різних напрямках, пройшов декілька гарячих точок та отримав не одне поранення. Але кожного разу повертався на фронт, щоб продовжити стояти на захисті своєї держави. Брат загиблого каже, хотів воювати разом з Олександром, але той не дозволив. Я завжди з ним. Ми дружили, друг другу допомагали, як могли. Ну я ще за нього отомщу. Без батька залишився 16-річний син. Зараз поховати батька такі роки, що він йому дуже сильно потрібний. І він, як папа пішов на війну, він каже, тільки щоб мій папа живий був, тільки щоб був живий. Дуже переживав. А зараз, як він буде жити без нього, це просто всім важко. Рідні загиблого героя кажуть, за своє життя чоловік працював на різних роботах. Щоб забезпечити свою сім'ю, він не шкодував себе. То, що було йому 42 роки, але в душі скаже, що років 20 такі. І він молодий дуже такий, як хлопчик, завжди як хлопчик. Війна просто забирає стільки молодих життів. У скорботі за воїном залишились мати, брати, дружина, син, а також вся Україна. Вічна пам'ять герою. Анна Чеполь, Олександр Немержицький, телеканал СК1. Щорічно тисячі дітей в Україні потерпають від різного виду насильства або стають його свідками. Не радує статистика і по Житомирській області. За півтора року від кримінальних правопорушень в області потерпіло 500 дітей, 80 з яких від сексуального насильства. Ще 87 вчинили злочин. Слід зазначити, що більшість кримінальних правопорушень, внаслідок яких потерпілими є діти, носять латентний характер. Часто саме діти стають єдиними свідками злочину, тож мають давати свідчення. Аби за таких обставин їх не травмувати, використовують модель Барнахус. Центр з таким принципом запрацював у Житомирі. Наша мета – зробити всі умови для того, щоб наші діти виростали в щасливих сім'ях, щоб вони були здорові та виховувались в любові. Доволі часто діти переживають насилля або є свідками жорстоких подій. Саме тому ми сьогодні відкриваємо центр Барнахус у Житомирі. Ми поїдемо, побачимо на умови, які створені безпосередньо у нас в Житомирі. Ми так привідкриємо завісу, але це буде центр буде безпосередньо в Житомирі. Ми побачимо умови, в яких які будуть надані для діток. І, власне кажучи, від сьогоднішнього дня вже буде працювати центр Барнахус на Житомирщині, і можна буде користуватися послугами цього центру. Житомирщина – один з 11 регіонів, на території яких впроваджується даний пілотний проєкт. Наразі в Україні функціонує вже 6 таких центрів, зокрема у Києві та Вінниці. У нашому місті для його роботи обладнали 4 кімнати. Центр створений для того, щоб мінімізувати травматизацію повторну. Травматизацію дитини. Тому бачите, яка кімната обладнання для опитування, кімната обладнання відеокамерами, дві відеокамери, відповідно до кримінально-процесуального кодексу так має бути. Тобто весь процес опитування дитини, він може тривати в середньому десь так, в залежності від ситуації і від віку дитини, десь біля години, більше або менше. Здійснюється запис, ті питання, які будуть сформульовані для нашого психолога, слідчим, вона має всі опрацювати із дитиною і її не травмувати. За принципом Барнахус – дитина у центрі. Її допит має відбуватися у дружньому середовищі та в одному місці, аби не доводилось тривалий час проходити різні структури у рамках кримінального розслідування. Так, технічні можливості центру дозволяють проведення дистанційного допиту дитини слідчим суддєю під час досудового розслідування, а також проведення впізнання і слідчого експерименту. Відповідне обладнання і облаштування центру дає змогу
проводити судово-медичні експертизи, дає змогу проводити судово-психологічні експертизи за матеріалами відеозапису допиту дитини в проведенні подальших слідчих дій без її участі взагалі. Усі працівники центру, психологи та представники кримінального блоку пройшли відповідні навчання та тренінги, аби діяти за моделлю Барнахус. Якщо дитина стала жертвою або свідком насильства, варто телефонувати на лінію 102. Надалі відбудеться відповідна координація. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Сьоме травня – історичний день в історії житомирського футболу. Усе місто разом вболювало за Полісся, котра боролась за чемпіонство. З 12-ї години у двох спеціально облаштованих фан-зонах почали збиратися люди із символікою команди. Одягнений був навіть Корольов. О 14-й годині переможці шкільної ліги з футболу «Біджеві Кідс» вивели футболістів на поле. Розпочалась вирішальна гра з ФК «ЛНС». Господарі поля відразу проявили себе доволі активно. На 10-й хвилині житомиряни відкрили рахунок. Пенальті пробив Василь Грицук. За 19 хвилин – другий гол, автор якого – Артем Козак. На перерву команди пішли з рахунком 2-0. Наприкінці матчу черкаські футболісти, залишившись 9 на полі, змогли забити гол житомирянам. Тож матч закінчився перемогою Полісся та результатом 2-1. Житомирське Полісся стало чемпіоном першої ліги. Та такий результат, говорить Юрій Калітвинцев, спільне досягнення. Це не моя медаль. Це медаль наших воїнів, воїнів ЗСУ. Без їх, то, що вони роблять, вони дали нам можливість взяти цю медаль. Але ця медаль не моя. Я дякую всім за підтримку, за болівальника, всім, хто нас ці два роки підтримував. Це общий результат. Общий результат не футболістів, не фахівців, нікого. Це наш общий результат місті з усіма. Попри поразку, ЛНС також пишається своєю грою. Дуже пишаюся своїми пацанами, своєю командою, тому що сьогодні гра була як переможна. Вони віддали сьогодні всі свої сили, продемонстрували дуже якісний футбол. І на цьому рівні ми провірили, наскільки ми можемо тримати темп і створювати моменти. Полісся набрало 32 очки і посіло першу сходинку в чемпіонській групі. У переслідувача столичної оболоні 29 залікових балів. Житомирська команда – чемпіон першої ліги. А вже наступного сезону команда гратиме в УПЛ разом з «Динамо», «Шахтарем» та іншими клубами прем'єр-ліги.